Я вітаю усіх, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Просто зараз у нашій студії розмова із гостем. Вітайте, це заступник керівника фракції «Блок Петра Порошенка», народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, пане Олексію, електронне декларування. Чи очікували ви, що це питання так гостро постане для Верховної Ради і навіть визначатиме порядок денний і формуватиме його роботу? Я думаю, що, напевно, ми всі не очікували, бо це треба було виправити ще в березні, в спокійному робочому режимі. Але, на жаль, наші колеги не підтримали ту пропозицію, яку висувала фракція, в тому числі БПП, і не проголосували, і тому ми маємо це виправляти вже в квітні, терміново. Сподіваюся, що ми це зробимо сьогодні. Пане Олексію, а чому парламент рік тому взагалі пішов на цей крок? Тоді не можна було передбачити, що таке критичне питання буде згодом? Я думаю, що, знаєте, така загальна атмосфера, давайте всі будуть декларуватися, і давайте хай декларуються державні чиновники, а давайте ще й декларуються ті, хто їх перевіряють з боку громадськості. Все це призвело до того, що це було проголосовано, але далі... Не пам'ятаєте, ви тоді голосували за чиновників? Так, звичайно, БПП, ми голосували, і я особисто, і ми вважали, що треба всіх відкривати, і це крок до того, щоб там і надалі рухатись. Бо там люди, наприклад, є, які входять в громадські ради, які визначають, чи наглядові ради, які визначають, в тому числі, керівників тих чи інших підприємств, там, де мова йде про мільйонні обороти, і інші речі, де є ризик корупції. Але життя показало за цей час, що сьогодні там з усіх сотень тисяч декларацій, які подані електронних, і в яких, ну, там є абсолютно дивні речі, я би так м'яко дуже сказав, там, починаючи від подарунків, ятаганів, бігових доріжок, якихось там незрозумілих коштовностей, закінчуючи там виграшем в лотереях і яких там футбольних парі і так далі. Це люди декларують, і не просто люди, а лідери фракцій. І все це не перевіряється, то ще збирати дані з громадських активістів, ну це абсолютно не потрібно, бо спочатку треба розібратися з політиками, державними службовцями. Громадські активісти, вони не використовують бюджетні кошти і, в принципі, сенсу в цьому немає. Тому цю помилку треба виправити, це треба проголосувати. Вже в березні місяці ми голосували, я особисто голосував за те, щоб і не треба було їм подавати ці декларації, але, на жаль, тоді голосів не вистачило. Сподіваюся, що зараз їх вистачить. Ви за повне скасування взагалі виступаєте для громадських активістів декларування? Чи за певне обмеження, можливо, в якійсь іншій формі? Моє особисте ставлення я би повністю скасовував, бо сьогодні ми бачимо, що наше НАЗК, дай Боже їм впоратись, я не знаю, коли. З тим, що є, так? З тим, що є. Мова йде про те, що вони перевірили десь 1000 декларацій, а там і майже вже мільйон їх подано. Тобто, вибачте, про що ми кажемо, коли вони взагалі можуть дійти руки до чогось іншого, крім декларації реальних чиновників і там, де є реальний ризик корупції. Тому я особисто би вважав, що треба скасовувати повністю. Пане Олексію, ну а як буде взагалі зі світовою практикою? Знаємо, що деякі розвинені країни, вони використовують практику, коли усі громадяни декларують свої статки. Навіть в нашій Конституції є певна норма, яка зобов'язує звітувати, щоправда, не в електронній формі. Ми до цього прийдемо згодом? Просто це рішення зараз не на часі. Знаєте, я з Одеси, у нас, кажуть, по-дерибасовськи гуляють постепенно. Я казав би про те, що сьогодні ми маємо розібратися з державними службовцями. І це надзвичайно великий обсяг роботи. І це займе роки, роки, роки. І не один, не два, не п'ять, а багато років. Тому, можливо, ми колись прийдемо до загального декларування, але не знаю, коли це буде. Точно, що не зараз і не найближчі там роки. Традиційно на засіданнях фракцій узгоджуються вже остаточні пріоритети пленарного тижня. Про що говорили на вашій фракції? Яке місце, зокрема, в цьому обговоренні зайняло питання електронного декларування? Обговорювали, звичайно, і це питання. Фракція буде підтримувати, як вже підтримувала. Це можна побачити по наших голосуваннях. Далі на цьому тижні важливі закони, прямо сьогодні важливі закони щодо децентралізації, а саме законопроект щодо служби в органах місцевого самоврядування і другий надзвичайно важливий закон, який може розблокувати приєднання невеликих сіл, селищ до великих міст. Мова йде в першу чергу про обласні центри, тому що сьогодні закон вимагає при об'єднанні проводити нові вибори. Навіть якщо там, наприклад, до мільйонної Одеси доєдналося село там з населенням 2000 людей, мають бути нові вибори. Ну, зрозуміло, що в цьому немає і практичного сенсу, і це викликає опір мерів, бо для будь-якого мера міста і міської ради кожні вибори, звичайно, це є випробування, тому що, ну, це боротьба, іначе йому на це йти, і тому це просто заблокувало процес приєднання невеликих сіл та селищ до обласних центрів. Те, що має природньо
відбуватися. Тому ми запропонували, є закон, я просто є секретарем профільного комітету з питань місцевого самоврядування, який передбачає, що при приєднанні таких маленьких населених пунктів не треба проводити нові вибори, і це має розблокувати процес приєднання. Ось це ми також розглядаємо сьогодні. І інші питання порядку денного, це і питання сільськогосподарської, на сільськогосподарську тему, в тому числі по сої, ріпаку, по ПДВ і так далі, і так далі. Пане Олексію, от по першому згаданому вами законопроекту, якщо я не помиляюсь, там було вето президента. Це про службу в органах місцевого самоврядування. Так, чи врегульовано сьогодні це питання? Там було два зауваження від президента. Перше зауваження, абсолютно ніхто не викликає ні в кого дискусії, воно враховано. Друге зауваження викликає дискусію. Мова йде про те, чи потрібно, щоб заступники міських голів проходили через конкурс. Тобто президент запропонував такий підхід, а Асоціація міст України проти, бо вважає, і багато депутатів, бо вважають, що це є політична команда мера, і він має можливість призначати цих заступників не через конкурс. Я подав правку, яка враховує президентську позицію. Ну і в принципі ми всі ж за конкурси, ми всі хочемо, щоб було більше конкурсних засад, аніж просто політичних призначень. Тому побачимо, сьогодні в залі ми будемо визначатися. Тобто частково пропозиції президента точно враховані, а частково це буде сьогодні визначено в сесійній залі, чи будуть вони враховані чи ні. Я би хотів, щоб їх врахували, і там мою правку таким чином врахували, бо тоді це, ну, як на мене, і правильно, а по-перше, а по-друге, це розблокує процес підписання, бо якщо ми не врахуємо цю частину, якщо президент знову ж таки буде наполягати, то вийде так, що ми знову можемо отримати вето на цей закон, що нікому не потрібно, бо цей закон дійсно потрібний державі. Ну, будемо сподіватися, що компроміс буде вже знайдений саме під час обговорення цього законопроекту. Пане Олексію, політично, а можливо навіть геополітичне питання, про яке згадували практично усі керівники депутатських фракцій на Погоджувальній раді, будівництво Північного потоку 2. Чому зараз так гостро постало це питання? Тому що погоджувальні процедури в європейських країнах, в тому числі в першу чергу в Німеччині, йдуть своїм ходом і вже завершуються. І зараз це питання виходить вже з площини теоретичної, можливо, практичну реалізацію. І, звичайно, для України це є виклик, і ми вважаємо, що не тільки для України, а для всієї Європи. Це є помилка європейська, якщо зараз Європа на це піде, і тому ми піднімаємо ці теми. Ну, але реально ми маємо розуміти, що остаточне рішення не за Україною, а за країнами Європи. Не хотілося б, щоб воно було прийнято, бо це розширить можливості Росії щодо шантажу європейських країн, і України, і інших країн цим газом, як вони цією дубинкою газовою намагаються весь час розмахувати. І такого цього хулігана треба це і забрати. Пристрій, який вони використовують. Ось, ну, але побачимо. Постанова Верховної Ради з цього питання, вона може якось гостро поставити це питання, зокрема, для європейських партнерів? Ну, давайте реально казати, що європейські партнери будуть в цьому питанні визначатися, в першу чергу, з власних розуміння. Всі знають, що Україна проти. Президент України, який, згідно Конституції, відповідальний за зовнішню політику, неодноразово це питання піднімав на самому високому рівні. Тому позиція України ні для кого не є секретом. Тут не те, що, знаєте, вони чекають, а що там скаже Українська Верховна Рада. Тобто наша позиція, вона вже зрозуміла. Вони знають всі, що ми проти. І тому тут треба, Україна має реагувати, має давати свою позицію, але те, що Україна проти, вже всі давно знають. Тепер вони визначаються самі. Пане Олексію, а чи вважаєте ви, що у Європейського Союзу, можливо, навіть через угоду про асоціацію, є певні зобов'язання перед Україною? Чи мають узгоджуватися отакі геополітичні проекти, такі питання з Україною? Юридично ні. Юридично ні. Це їхнє абсолютно повне право. А з точки зору, я би казав, з точки зору, знаєте, етичної, що Україна сьогодні життям українських воїнів втримує цей путінську агресію не тільки на Україну, а взагалі на Європу і на західний світ. Напевно, так, але я би дуже обережно до цього ставився, бо дуже легко казати нам, що нам всі винні, а взагалі нам треба розраховувати на власні сили. А позиція Німеччини вас здивує, чи вона є природньою? Там є дуже сильне проросійське лобі також. Не забувайте, що колишній канцлер Німеччини Шрёдер, залучений до реалізації цього проєкту, це є впливова людина.
і там сильне лобі працює. І це по-перше. По-друге, для Німеччина може це розглядати як вигідний, просто економічно вигідний для себе проект. Тобто якесь бізнесове лобі. Хочу вам нагадати, що колись проект по містралях, да, французьких цих гелікоптероносцях, які були збудовані для Росії, і Україна ставила питання, що не можна підсилювати військову силу Росії передачу цих військових кораблів, воно було досягнуте рішення, але в дуже важкій дискусії у Франції, бо там мова йшла про більш ніж мільярд євро, які Франція мала повернути Росії. І це і все в кінцевому рахунку так і сталося, але це робочі місця у Франції, це зарплати французів і так далі, і так далі. Франція тоді пішла на зустріч Україні і всьому світу. Побачимо, яке рішення прийме Німеччина. Пане Олексію, повертаючись до роботи парламенту, вже на цей четвер спікер Андрій Парубій анонсував те, що будуть розглянуті в першу чергу законопроекти, які передбачають реформу Верховної Ради, а точніше переформатування комітетів, скорочення їх кількості і відповідність до профільних міністерств. Чи вважаєте ви це необхідною реформою і, власне, як до неї ставитися? Взагалі, реформа Верховної Ради, я вважаю, що є важливою, але не суперважливою. Тобто, як працювати в Верховній Раді, що скільки в нас буде комітетів, там 21, 24 чи 18, ну, якогось такого принципового значення немає і в принципі. Бо... Тобто на реальну роботу воно не настільки впливає? Не настільки. І це б дійсно спростило деякі речі, прояснило б ситуацію, коли кожен комітет відповідає за певне міністерство, в тому числі в контрольному сенсі. Але принципове значення для життя людей, я би не сказав, що це має. Але ми маємо розглянути, законопроекти є, Верховна Рада зобов'язана розглядати все, в тому числі ці питання. Я би ставив питання і більш широке, яке потребує змін до Конституції, наприклад, щоб рішення могло прийматися більшістю від присутніх, хоча б по поправках в Верховній Раді, бо в усіх парламентах провідних країн світу, ну майже в усіх, саме таким чином все працює. Тобто є більшість... Це значно прискорило б роботу. Звичайно, виходить так, що ті депутати, які сумлінно працюють і ходять на роботу, і я там особисто не пропускаю засідань Верховної Ради, ми є заручниками тих депутатів, які просто не ходять місяцями або роками на роботу. Є такі депутати, які просто роками не ходять на роботу. І виходить так, що так, як їх немає, ми не можемо розглядати питання, не можемо приймати рішення. І все це викликає в суспільстві незадоволення Верховною Радою, бо кажуть, що вони там роблять, нічого не роблять, не можуть прийняти рішення. А справа в тому, що є депутати, які приходять працювати, а є ті, хто просто не ходять на роботу і тим самим заважають одні працювати. Заручниками тому, інших, якщо ти хочеш провести якийсь закон, чи якщо ти проти цього закону, будь ласка, приходь. Будь в залі, працюй, доповідай, дебатуй, щось роби. А то виходить так, що я проти, просто не прийшов на роботу, лежу там десь собі і все. І це неправильно. І я би змінював і це, але це потребує змін Конституції. Пане Олексію, ну і на завершення, щодо таких резонансних законодавчих ініціатив, можливо, це питання не цього тижня, але все ж таки, антикорупційний суд, закон про національну безпеку і кадрові питання. Наскільки далеко вони відкладені? Коли ви очікуєте, власне, що вони з'являться у порядку денному? Кадрові питання, якщо ми кажемо про центральну, ну, по-перше, ми в березні все ж таки багато кадрових питань вирішили, да? Це і Рахункова палата, і Національний банк України, і омбудсмен. Це в нас, як на мене, це Центральна виборча комісія. Вже всі терміни сплили. Ми маємо питання вирішувати. І думаю, що ми це зробимо в квітні місяці на наступному сесійному тижні. Інші питання, антикорупційний суд, там надзвичайно велика кількість поправок, наскільки я знаю. Комітет над ними працює. Поки комітет не закінчить цю роботу, ми згідно регламенту не можемо переходити до розгляду цього питання в сесійній залі. Теоретично травень можливо? Да, травень, я думаю, що є можливим. Квітень не впевнений. Закон про національну безпеку. Закон про національну безпеку – так, та ж сама історія. Сподіваюся, що мова йде про наступний тиждень сесійний, тобто в квітні, бо там створена робоча група. Він підтриманий в першому читанні, але робоча група там робить якісь техніко-юридичні допрацювання. І ми очікуємо результатів цього і винесу в сесійну залу для розгляду в першому читанні. Я вам надзвичайно дякую, що так докладно поінформували нас дякую про пріоритети роботи парламенту. Заступник керівника фракції «Блок Петра Порошенка», народний депутат України Олексій Гончаренко був гостем нашого ефіру.